На цьому каналі давненько не виходили відео, я думаю, що ви розумієте чому. Бідний воює, багатий жирує, думаю, ви знаєте таке прислів'я. І сьогодні ми поговоримо про недогрупу, яка наживається на продажі української символіки. Це й донецька команда, яка називається Ginger. Популярності в Україні вона майже не отримала, вона отримала популярність за кордоном за рахунок того, що ці хлопці дивовижним чином знайшли продюсера для своєї какофонічної попсової хуйні, яка намагається косити під прогресивний метал, хоча там не пахне ані металом, ані прогресією, блядь. Ginger настільки охуєв, що зловили зірочку, що вони дозволяють себе не те, щоб порівнювати, а ставити вище Мерліна Менсона і Soulfly. Так от, ці люди у 2014 році підтримували ДНР. Вони були підписані на пабліки з різною цією пиздотою ДНРівською. Вони говорили про те, що війна у нас насправді громадянська. Ці люди напряму говорять про те, що вони комуністи, називають Україну мачхою, а не ненькою. А сьогодні вони заробляють на продажі мерчу своєї групи з українською символікою. Це важко повірити, тому давайте одразу ми перейдемо до діла і подивимося інтерв'ю, яке вийшло того року на каналі Ісландія. Я вибрав головні фрагменти з цього інтерв'ю. Я думаю, що ви можете самі його подивитись повністю, хоча я глибоко сумніваюсь, що ви захочете це робити, тому що ці люди настільки тупі і примітивні, що не те, що не вміють розмовляти навіть українською мовою, вони навіть речення не вміють побудувати по-людськи. Тож перейдемо до справи. На цьому відео можемо побачити бас-гітариста і вокалістку. І мені дуже глибоко похуй, як вони обоє називаються, тому назвемо їх простіше. Хлопця назвемо Варішка. За мультфільмом, радянським йобаним мультфільмом, який він дуже настирливо рекомендує переглянути ведучому. Ну а дівчину ми назвемо Мурзілка або Розмальовка. Я думаю, що їй якраз так і пасує. А как вам Варішка, не смотрели? Посмотрите Варішку. Ви за моїми спостереженнями, ну, напевно, найпопулярніший гурт України за кордоном. Ну це так чи ні? Ну, хто з вами може ще, скажімо так, от поруч стояти з українських гуртів, який має таку ж відомість за кордоном? Та вже ніхто. Да, на самом деле, наверное, ніхто. Я не хочу. О Боже, які ми сором'язливі. Навірно, ніхто з нами не може стояти поруч, бо тому що ми такі унікальні. Вони будуть говорити про те, що їхня музика нішева, блядь, протягом всього інтерв'ю. То, що вони настільки унікальні, що це піздець, це йобаний феномен, блядь, просто неймовірна хуйня. Хоча насправді тут достатньо залишити тільки хуйня. Як пробитися? Ну, є хороший примір, ну, не треба далеко ходити. От є діти, там, учасників Металіки, діти учасників Сліпнот. Нічого не чув. Ну, на самом деле, достатньо просто зайти раз в неділю на какие-нибудь Metal Injection, на профільні медіа, які освещають тяжелую сцену мировую. І якщо щось виходить у дітей, и музыкантов из известных групп, они сразу же появляются в этих медиа. То есть ребята уже изначально имеют вот этот спотлайт на себе. На них уже обратили внимание только из-за их происхождения. То есть, ну это же однозначно такой, скажем, хэндикап, это допинг, да, такой. Это уже с этим легче куда-то пробиваться. Блат. Да, небольшой блат. Он есть, без этого никуда. Мені щиро цікаво, як ця група взагалі отримала популярність, тому що в Україні на неї клали всі хуй, і якимось чином на неї вийшов і Relapse Records, або Napalm Records, щось таке, я точно не пригадаю зараз. І знаєте що? Ці люди з цих звукозаписуючих лейблів знають прекрасно, як робити бабки. Вони бачать, що там є чувіха розмальована, яка буде екстрім вокалити, і на неї будуть дрочити 13-річні долбайоби, які навіть приблизно не розуміють ніхуя в музиці, і особливо в метал-музиці. Такий хіт, він безпрограшний, розумієте? І якщо ви подивитесь всі кліпи цієї групи, то там от на цьому йде і концентрація взагалі. Наприклад, з моєї точки зрення, от тільки коли к нам, ну, наприклад, в Донецьк почали приїжджати, ну, як ноунейм групи, це складно сказати, ну, от із-за рубежа, наприклад, з Франції, і навіть з Штатів приїжджали грандкор якийсь, наприклад. Люди просто толпами ходили, просто тому що це було в диковинку увидеть заграничні групи. Ми будемо доходити до головного піздеця з самого початку, тому я не буду вам одразу палити всю контору. І щодо того, що вона базарить, що це було в диковинку, це просто такий йобаний піздьож.
Приблизно у 98-му році чи 97-му до нас, блядь, приїжджала Металіка. Про що тут говорити взагалі? Ну, до речі, ви перечули наступне питання. У мене був Саша Чемєров, лідер «Димної суміші». І він мені сказав, що Ненька завжди була трохи мачухою для мене. У вас є подібне відчуття? Я завжди так говорила. У мене тільки, коли у нас почалась, м'яко сказати, неприємна ситуація, вот это вот в 2013-2014 году, у мене постійно звеніла одна і та ж мисль: мачеха. До сих пор не чувствую себя здесь как-то любимой. Ну и вот. Ну, это правда. Ущерит. Это правда. Не обойдешься. Вообще все с самого начала, начиная с садика, когда начинаешь себя сознавать как личность. Про інцидент у 2014 році, це якраз про те, що я розказував. Ці люди були за ДНР. Вони називали війну громадянською, вони були підписані ВКонтакті на пабліки з оцею різною пиздотою оцею. І вони хайтили всіх, хто говорить, що вони йобані сєпари, і що вони з Донецька, блядь, і вони розказують отаку от діч. Тепер люди, звичайно ж, переобулись, і хулі би не продавати українську символіку, ми ж типа група з України, хоча ми навіть не знаємо української мови. Таку що варіжка навіть розказує про те, що він уже з садика осознавав себе як лічність. Групи розділяються на ті, хто носить футболки, там, Prodigy, Nirvana і Onyx. Есть еще четвертая группа, не забывай про нее. Есть просто гопники. Якщо ви вирішите подивитись інтерв'ю цілком, ці люди спочатку розповідають про те, що на Донбасі у нас все було по правилах, тому що ми з дитинства були навчені відповідати за базар. Оця вся блатна пиздоцька хуйня, яка, слава Богу, уже років 15 тому нахуй пропала. Ну, цих людей дотепер совок в голові, що ми і побачимо далі. І вони от розповідають вкрай однозначну хуйню. Спочатку вони кажуть, що на Донбасі все було просто охуєнно правильно, коротше, і так далі, там просто всі отлічні ребята, а потім вони просто хуєсосять і розказують про те, що там жило саме бидло. Пересвідчитись цьому ви можете вже зараз. К дредам относятся в Україні, в принципі, везде равномерно. Скажіть, будь ласка, кому у 2022 році не похуй на дреди взагалі? Ця хуйня була популярна приблизно ще від 95-го року, блять, по можливо, у нас. До 2005-го. Дальше це вже навіть ніхто на тебе, блядь, не дивиться, що тебе там дреди. Всім просто похуй. Але ці люди розказують, що їх, коротше, утисняли, їх чмирили, типу, блядь, їм нюхали волосся там, що воно не хуйово пахне, але воно його так до хуя миє. Боже. Люди, які роблять себе страдальців, розказують про те, що вони з простих сімей, але ми, типу, вчились на ЕНІАЗі, але ми з простих сімей. Така думка, от... Это давало толчок к появлению групп. Очень как даже. Протест. Да, ага. Очень даже. Потому что, поверьте, не всем нравилась ситуация на Донбассе, например. То, что там быдло дофига. То, что там быдло дофига. Общая приблотненность и негативное отношение к субкультурам, особенно таким экстремальным, ну, откуда мы, она общая для всей Украины и вообще для всего постсовка в какой-то степени. Ну, по меньшей мере, какое-то снисходительное отношение. То есть никто не воспринимает тебя как музыканта, потому что ты играешь жесткий металл. Все относятся к этому как, что вы там просто пивка пришли попить, короче, это ж не серьезно. Зараз варежка говорит про общую приблотненность, яка присутня у всей Украине. І хейт до метал-співтовариства, з яким я, блядь, ніколи, сука, не зустрічався. Якщо ти слухаєш таку музику, то в більшості люди просто від тебе уйобують. Або другий варіант, цікавляться, що ти там за піздець такий лютий слухаєш? На яку с*** ну, от організатори концерту мусять розраховувати. 80% від оборота білетів. Наш, ну, собственно, вокаліст Devil Driver Death for Fire, це наш менеджер. Мені здається, що тебе не сприймають серйозно, до тебе проявляють снисходительні отношення, тебе чмирять, тому що ти чмирь. І не інакше. Подивіться просто на оцю морду,
яка говорить про бабки, як воно сяє. Як воно сяє, що нам, блядь, 80%. А потім це чудо говорить, що ми їхали на Росію за стролями не для того, щоб заробити, тому що що там, їбать, заробиш, типа. Ми їхали чисто за ідею, за посилу. Дальше дивимося. Возможно, если они... Ну вот, например, кто был на концерте Мэрилина Мэнсона? Я не была. Я был. Наслышана? Вы не были? Пару в лет Киеве? Назад, может быть, да. Может це не пару, це було роки 4 тому. Ну, коли 50 хвилин сет був, да, здається, там щось 45 чи 50 хвилин сет. Мало, однозначно да. Менше, чим должно було бути, би. І... ну, это же не уровень. Музыкально это вообще никак не уровень. Угу. Но я так понимаю, что это он. Вот это его шоу, оно таким и должно быть. Раз люди повсеместно, по всему миру и ходят, и слушают, или смотрят на это, я не знаю, воспринимают то, что происходит на сцене. Ну и такие, есть еще группа, я никого не хочу этим обидеть, но есть группа Soulfly, которая угу. тоже, ну... С музыкальной точки зрения, ну никак, ну блин, ну никак, мне не нравится, это не очень звучит. Но Макс Кавалера погано грає? Да в целом группа, ну не звучала, ну, так, вот я видел их два раза и мне не понравилось. Вокаліст Devil Driver, Des Fafara, це наш менеджер, це є така одна з культових навіть особистостей в метал-музиці, особливо в жанрі New Metal. І чому ці люди... виступають в Америці. Тому що цей чувак ставить цих... О, курва! Ставить їх, блядь, на розігрів своєї групи Devil Driver. І влаштовує їм концерти. Про той концерт, про який вони говорять в Києві Мерла Менсона, я там був. І знаєте що? Це йобана повна піздьош просто, що вони кажуть. Нехай буде, ми цього чувака чекали півтора години. Перед тим виступала якась уйобічна група Synoptic, яку хуйкали просто, блядь, її чуть не пиздили, блядь. Ну що це не рівень і це де музич, я хуєю просто, це піздець, чувак, перестань. Ну, я вижу причину того, що у нас до сих пор тяжелая музика, это, ну, считается антисоциальной і никак не часть шоу-бізнесу, только потому, що вот ми живем в наследии Советского Союза. Нам в Толдоне вбили в голову, що это не масово. А вас запрошували тут на якісь глянцеві зйомки? Я просто знаю, що ви в західних журналах там з'являлися часто. На револьвері були. І... На револьвері були! 2000 ми можемо зібрати. У нас в 19-му году осінню ми зібрали 1800 чоловік. Ну це десь бінго якесь, бінго, да, напевно. Це було бінго, да. Закрите вже нині, так. К сожалению. Ага. Вот. Ну, больше. Во-первых, этого никогда и не происходило. Никто из наших групп у себя дома здесь не собирал такие залы. Угу. Тут, как я казал, продолжаются понты и воебоны. Кто из наших групп таке собирал? Вы, блядь, не были на файному месте, можливо? Чи, можливо, вы не были на Карпейшн Альянс? Чи, можливо, вы не были на завантажені? Пизда. Ну, ми зарабатываем деньги за рубежом. Чистые. Мурзилка вчилась на Ін'язі, і ця пиздота навіть не може трьох слів, блять, українською мовою зв'язати, але коли чує одне словечко, то одразу. Тому що я живу в Чуваю. А що подобається більше, соціалізм чи капіталізм? Я не знаю, просто, ну, от ну, є якесь таке, чи немає? Ну, якщо немає, то немає. Ну, ні, ну я склоняюсь к лівим взглядам. До яких саме лівих? Когда был помоложе, коммунистическим, сейчас, наверное, больше к социалистическим. Я ностальгирую. Очень жестко. А зачем сам? За, не знаю, за детским садом, за своим. Как там было устроено все. За игрушками. За радянскими игрушками можно сумувати? Нет, Можливо, у нас різні були. Було радуватися. Сейчас діти не поймуть, як этому можна радуватися. Ну, айфон, разве що, от це нормальна ігрушка, понимаете? Тут уже пішла частина, де ці уєбани ностальгують за Радянським Союзом, в якому вони прожили, блядь, ну, максимум років 5. І вони ностальгують за іграшками, які були в дитячому садку. Ви, блядь, пам'ятаєте, які були іграшки в Радянському Союзі? Це йобаний, блядь, піздець. Це навіть у італійських хорорах, розумієте, не знімають таку хуйню. Так от, і тепер вона вважає, що іграшка – це iPhone. Це доцільне порівняння щодо іграшки.
Це я зрозумів, так. І при том я хочу обратити внимание, що у нас типа совке. Что воспитывали в детях дружбу, мультики какие были? Прелестные. Да, мультики классные были. Тут я не воспитывали в человеке доброту, чувство доброты, ответственности, дружба. Очень много всего. И плюс, например, какие у нас были ролевые игры? Это в доктора поиграть, в маму поиграть. Во что еще там? Я не знаю. В космонавта. В казаки-разбойники. Ну, в космос летали на ракете. Ну, была вот эта вот в каждом дворе ракета такая, горка. Ну, ее собирали, и на трубу обычно ставили, из нее выходила лестница, заходила и горка. Мы все время летали в космос на этой ракете. У нас в совке воспитывали дружбу и мир. Тому, блядь, Радянський Союз постійно був країною-агресором і зайобував абсолютно всіх. І, як зараз кацапи роблять, Волиною світив ядерно. Ахуєнно. От настільки ми всі були товариські. Ця пиздота буде далі розказувати про які були класні мультфільми в Радянському Союзі. Що, ну, 50% були непогані мультфільми, скажімо. Але що ми зараз маємо і так далі? Блять, ти саме признаєш, що коли в тебе з'явилось MTV, це все пішло нахуй. Знаєте чому? Тому що це низькоякісна хуйня, яка не надто цікава взагалі. І повторюють його, блядь, постійно тому, що Радянський Союз тобі цю хуйню нав'язував, блядь, і показував кожен йобаний день. Одні й ті самі фільми, одні й ті самі мультики. І він тобі розказував, що це, сука, добре, що дивися і вчися цієї хуйні. Тому що на більше у нас бабок не вистачає знімати, блядь. Тому що найбільше ми не спроможні. У нас нема так дохуя наркотиків, щоб знімати такий піздець. Ну, а ви ж розумієте, що, ну, за совка ви навряд чи б могли отак от виглядати, да, і да, грати. Так, хорошо. Мені все время вот это такое. Ні, ну, мені... Я понимаю, вам не нравится совок. Я в свою очередь скажу не, такое. Ні, я дискутую. Если бы... Хорошо, была бы я в совке, и мне бы такого не позволяли, я бы, может быть, совсем родилась бы и воспитывалась бы. Ну, то есть... Из меня бы вышел другой человек. Угу. Я бы, например, была бы учительницей, допустим, или доктором. И была бы счастлива. Мне бы не нужно было вот так вот из кожи вон лезть и доказывать, что нет, задолбало, правительство все задолбало. Гопники в школе задолбали. Да. Задолбали учителя, которые ничего не понимают. Я согласен с Таней. Розумієте, а з цього боку вони виправдовують себе тим, що їм би не потрібно було, розумієте, сраку рвати і сосати комусь член, блядь. Для того, щоб їх спродюсували отлічні лейбли, блядь, і для того, щоб не получали величезні гроші і зараз в хуй не дули. Вони би були вчителями, вони, вибачте, вимушено слухають метал і вимушено грають. Тіпа метал, бо тому що це ніхуя не метал, це йобаний кал і йобана пародія, блядь, на метал. Вони вимушені би були вчителями, вони би були лікарями. А що вам, їбать, мішає зараз, блядь, бути вчителями і лікарями? Що вам, їбать, мішає? Можливо, тому що ви дауни йобані, тому що вас, блядь, ніхто би не взяв? Плюс, що найсмішніше, Мурзілка, вона ж навіть, блядь, не слухає метал, блядь, що і замітно по її попсовому йобаному вокалі. Вона говорить, що, блядь, Пік Дестройер це дуже важко, а Налкан це взагалі піздець. Що... Скажімо, там служебний роман, я взагалі не розумію, чому фішка. Ну там же, ну, якийсь лузер, да, там, який фактично, ну, виглядає а як лузер. А діалоги які прелесні. Ігра актера. Ігра... Ну я не знаю, ну... Ну потім, ну, це ж сугубо, ну, діло вкусу, понятно, да, що да, я да, не можу да. Об'яснити. Ні, я просто, ну, я просто... Ну, які прелесні діалоги у цих, сука, тупих, блядь, кончених, примітивних, радянських, уйобічних фільмах, які показують тобі, блядь, по 100 раз, нахуй, на рік, навіть, блядь, у наш час. Я просто хуєю. Це єбуча, блядь, іронія долі просто з вашим йобаним санем олів'є. Це просто хочеться, блядь, реально вже цю людину, блядь, дістати з могили і відпідарасити її нормально. Так відчистити їбало, щоб уже, блядь... Ну, якщо ми візьмемо якусь, ну, сімейну комедію 70-х, знятою в Голлівуді, вона ж не буде чим-то сильно відрічатися від того ж служебного роману. Ну, чому Грізвелда Флі? Це діло вкуса. Діло вкуса, то, що тобі, блядь, показують навмисно. То, що тобі... Кожного разу, блядь, одне і те саме включають, бо інакшого нема. Ти живеш в Радянському Союзі, у нас нема ніхуя, їбать. Це діло вкуса. То, що зроблено
для мас, блядь. Це, сука, діло вкуса, їбать. Діалоги, блядь. Сімейна комедія з 70-х, по-перше, блядь, хоча б мала колір. Хоча б мала яскраво виражену колірну палітру. Розговорювати, це ж всього лише два концерти. Я не знаю, хто пише тексти у цій недолугій недогрупі. І я вам скажу, що... Хочете, блядь, послухати, про що ці люди говорять? Вони говорять про посил, говорять про ідею, говорять, що вони піздець просто дають, просто меседж просто. Містер Фрімен нахуй віддихає. Так от, давайте прочитаємо, що, який меседж дають ці уїбани. Будь ласка, Джинджер, пісня «Homeback», «Обратно домой», пісня про Донбас, який у них відібрали Донбас, у них, блядь, серце, розумієте? Так вот, что это такое? Что это за бардак? Что это за шум? Это смертный приговор, ужасающие силуэты поднимаются над родиной. Это те самые фейерверки? Нет, это военное причудо. Это русалка поет? Нет, это кричит сирена. Это ангел наблюдает за нами? Это воздушный истребитель поднимает шум. Почему эта вечеринка выглядит странно? Вечеринка? Нет, это война. Ви розумієте приблизно, що навіть людина в п'ятому класі може написати краще, та й до того ж англійською мовою. Але в цьому єбучому тексті про Донбас немає жодної згадки про те, що йобані кацапи напали на Україну, віджимають територію і роблять такий піздець. Жодної єбучої згадки. Якщо вони слухають нашу музику, вони в курсі наших текстів, значить вони розділяють ідеї, які ми пропагандуємо і продвигаємо в своїх піснях, а значить, ну, чому ми не можемо поїхати і виступити для них? Є хороший спосіб парувати, і якщо б ми зажрались, то ми б вже давно на НТН, там, в Comedy Club сиділи, тому що нас туди звали. Или вы приняли бы миллион других предложений поехать в Россию, там, засветиться лицом. В Comedy Club? А, в сенсі сидіти в залі? Ну, да, в залі, там, ну. Тут ми можемо вкотре почути понти, що ми, блядь, пупи землі. Нас звали на Comedy Club, але ми неодноразово відмовлялись, їбай, та що це? Ви виступали в Росії в Москві і в Санкт-Петербурзі, правильно? І ще в Новгороді. І ще Новгород, да? Да, і когда-то ще в Белгороді виступали, був в Белгороді концерт. А ви поїдете туди? Ну, зараз речь йде о том, щоб виїхати туди в сентябрі цього року вже. Як ви пережили цю реакцію? От таку... Посрать. Просто, ну, просто виходить так, що ви намагаєтесь догодити одній аудиторії, а ображаючи при цьому частину іншої аудиторії. У нас одна аудиторія, це молодіж. Фонд золотих цитат! У нас одна аудиторія – це молодіжь, бо молодіжь вона одна скрізь. Що в Африці молодіжь, що в Южній Америці молодіжь. Вууу! Молодіжь! У нас було два концерти в Кацапленді, але насправді було три. А ні, ще було чотири. О, а може і п'ять. Да, это не, и не, вот все эти люди, деле, они получили это не фанаты, но это да, просто повод для хейта. Наконец-то, теперь их можно ненавидеть. Не знают, во что верить. Выбирают сам. То есть... Вот как у меня отец, например, все равно только русский канал, ну, потому что там украинских-то нет, все, блокада. На другом конце Украины смотрят только украинские. И все пи***тят по-одинаковому. Большинство. Ну, я убежден, что все наши массы населения в какой-то степени зомбированы, потому что все... Каналы получения информации принадлежат людям, которые используют эти каналы в своих целях и дают людям ту информационную пищу, которая выгодна им. Мне найбільше подобається, як Варіжка каже: масси, зомбірвані масси. Хто, блядь, в наш час дивиться телебачення? Читають в інтернеті, не на тих сайтах. Скажіть, будь ласка, у нас немає незалежних видавництв? Нас людина на сьогоднішній день не може вибрати нормальне джерело інформації. Це брейнвошинг, їм просто промивають мозги всім. Тому я коли-то для себе прийняв таке рішення, що я буду говорити тільки о речах, які сам лично бачив. То, что я видел, об этом я могу судить. Не видел, я не берусь судить. Я не буду говорить о своем мнении по поводу происходящего в Америке пару месяцев назад, захват Капитолия. Я там не был, я не видел, я не знаю, не зная контекста. А то, что видел сам, об этом могу. Да, я, короче, якщо не бачив, то хуйня, короче, не було. Просто війна,
Та не було, це хуйня, все, і бачу, ви там можете вірити, хто що розказує, а, лиши. Головне, де був я, бо я з Джинджер. В 14-му році, в травні, ви назвали війну в Україні громадянською. Так, да, я назвав. Чому ви вважаєте цю війну громадянською? Ну, во-первых, я назвав її в 14-му році, і тоді я вважав, що вона гражданська. А чому? Потому что на стороне, ну, тогда еще не ДНР, а сепаратистов, воевали люди, которых я знал, с которыми рос, которые граждане Украины, и некоторые из них погибли. Как назвать войну, в которой граждане одного государства по разные стороны конфликта убивают друг друга? Ну, если все, ну, упростить, то, по сути, это гражданская война. Ну, можно ж спрощувати, а можно ж поставити собі питання, звідки у них зброя? Да, можна поставити питання, чому, скажімо, там, з яких пір Моторола став російським громадянином, або Стрілков, який в той час вже розстрілював протестантів в Слов'янську. Ну, я не говорю о предводителях, я говорю о рядових пацанах, которые в силу своїх... Почему было очень много солдат из Испании, из Франции, де? Из США? Де? Мне даже писал солдат из Испании, что Де саме? За кого воювали? А, там за них ДНР. Да. Я не знаю, да, за кого. Бразильські були, да, от його затримали бойовика, абсолютно. Ну, да, це правда. Не... Обі сторони конфлікта, українці, що ті, але один бувають один одного, тому це громадянська війна. Уйобіна, звідки бабки, хто спонсорує одну єбучу область, блядь, що вона витримує регулярну армію України, ти серйозно? Кожну громадянську війну спонсорував хтось. Серйозно, блядь. А в Америці теж було спонсорування, блядь. Серйозно. Хтось спонсорував конфедерацію, напевно. Напевно, Куклукс-клан. В історичному контексті, то ви не знайдете ні одну громадянську війну, в якій сторони конфлікту не підтримувались би іноземними державами, арміями, капіталами. Вони завжди були там. Я думаю, що якби... Начали виталкувати. Я думаю, що якби Майдан тоді, ну, якось його, да, там перемогли, Янукович, таке інше, нас би вже поглинула Росія. Тому що все вже було для цього зроблено абсолютно. Ну, я так не вважаю. Ну, це ж ми ж знову, ми можемо да. погоджуватись, можемо а не погоджуватись. А що зараз поглинула нас? Жопа? Що зараз поглинула нас? Жопа? Ось і фактично кінець цього неймовірно долбайовського інтерв'ю, блядь, який я змушений був придивитись 3 рази. Це справжні тортури, навіть Прометей, напевно, так не ахуєвав, як я за весь цей час. І що ми бачимо? Натуральні сєпари, які розказують, що що нас зараз поглинуло, жопа, поїбать, посрать, ми з Донбаса, вся хуйня, ми навіть, блядь, не називаємо війну війною, йоб твою мать. І оця залупа собача продає футболки, блядь, з українською символікою. І воно розказує на кожному кроці, що я, їбать, з України, щоб отримати просто, блядь, апріорі, ну, статус біженця, навіть в музичній сфері, щоб тебе гладили по голівці, казали, боже, ти ж біженець, та, ми тобі усе дамо, пільги дамо, вся хуйня, а ти сядеш, сука, на шию і будеш пиздіти, бо тому що такі уроди, як ти, нахуй, блядь, звідти, сука, уйобують, блядь, а люди, нахуй, з заходу мають їхати воювати за твій край, бо тому що ти не можеш це зробити, тому що ти кончене чмо. От чому. Я сподіваюся, що відкрив вам очі на таких йобаних сєперів, і сподіваюся, що цих людей позбавлять нахуй громадянства, тому що таких підарасів нам не потрібно.